Навички поводження з автоматичними і станковими, протитанковими гранатометами відпрацьовували гвардійці Закарпатського підрозділу під керівництвом викладачів Національної академії Нацгвардії України. Військовослужбовці опановували всі особливості зброї. Дехто з нею мав справу вперше, а дехто вже використовував в обороні країни за час повномасштабного вторгнення. Заняття були насправді корисні. Інструктор доволі зрозумілою мовою, можна сказати, так пояснив. Було понятно, до нас в розрахунок додавалася людина, яка з АГСом раніше нічого не мала спільного, але і це завдяки тим заняттям він все одно зміг зрозуміти. Хоча б як мінімум ази АГСу. Рік тому, в принципі, я був в розрахунку АГСу, і все рівно мені цей інструктор допоміг згадати все, що я протягом того року вже міг забути. Спершу теорія, далі практика. Військовослужбовці мали швидко встановити зброю та підготуватися до стрільби. Це не вища математика, це все реально вивчити. Ніяких великих формул нема, все дуже просто доступно. Для того, щоб правильно вміти користуватися, треба теоретичну частину десь, щоб можна було подивитися, і практично, щоб можна було практично попрацювати. І, відповідно, практика – це, перш за все, шлях до успіху. Ці гранатомети добре зарекомендували себе в боях. Це як протитанкова зброя, так може використовуватися і проти особового складу, використовуючи осколочну гранату. Зброя, використовуючи осколочну гранату, має дальність аж 4,5 кілометри, тому, в принципі, є вже як майже артилерійський засіб. Тому ця зброя дуже поширена, у нас є багато зразків цієї зброї. Зброя поширена, зброя використовується і зброя достатньо актуальна. Заняття було корисним для бійців, а викладачам, за їхніми ж словами, було працювати легко, адже відчувалися вмотивованість та зацікавленість.